Pierwsze pytanie, po co my to robimy właściwie? Odpowiedź może być rozbudowana, ale tak naprawdę chodzi o to, że chcemy pokazać kawałek trudnej historii tej ziemi. Będziecie Państwo uczestnikiem wyjątkowej przygody, bo ta instytucja stanie się w moim przekonaniu bardzo niedługo takim oknem wystawowym nowoczesnej Ukrainy. Зачем нам общественный совет? Степень консенсуса между украинским сообществом, еврейским сообществом, он является одним из ключевых факторов успешной реализации этого проекта. Поэтому мы уделяем очень большое внимание анализу общественного мнения. 4 жовтня у Київському національному університеті імені Тараса Шевченка уперше зібралася громадська рада меморіального центру Голокосту «Бабин Яр». Історики, активісти, державні службовці та представники єврейської громади приєдналися до обговорення розвитку проекту. Створення меморіального центру Голокосту – подія, на яку чекали багато років. Попередні спроби побудувати подібний центр не увінчалися успіхом. За останні 16 років я трижди благодарив тих, які старались, пытались, хотели создать наконец-то мемориал Бабьего Яра, музей Холокоста. Я надеюсь, это, наверное, последний раз, когда я буду говорить фразу, что благодарю вас за то, что вы создали наконец-то этот музей при нашей жизни. Эта идея и такой проект необходим для Украины и для всего мира. И особенно в это время, когда происходят всякие движения, направленные на ревизию истории, на ее пересмотр или переписывание. И поэтому участие общественности, причем очень разное, и молодежи, и там, не знаю, каких-то ученых, и вообще общественных организаций, это очень важная база и фундамент для любого проекта. Щоб стимулювати всебічне осмислення трагедії Бабиного Яру, у меморіальному центрі Голокосту планують розробити інклюзивну освітню платформу. Поэтому фокусирование образовательных программ Мемориального центра Холокоста на проблематике прав человека является и прямым продолжением деятельности тех, кто, начиная с 50-х годов, требовал уважения к достоинству жертв. Бабин Яр – місце масових розстрілів єврейського населення у Києві. Проте подібних місць в Україні безліч. Отже, історична база майбутньої експозиції центру буде охоплювати широке коло питань. Безумовно, мова буде йти про погроми єврейського населення 41-го року в кожному конкретному регіоні. Мова буде йти про масові вбивства, про єврейське гетто, там, де вони були створені. Мова буде йти про спроби втечі з гет. Мова буде йти обов'язково про опір єврейського населення. Окремо буде загострена увага на праведниках народів світу. Ми будемо говорити обов'язково про інші жертви Бабиного Яру. Меморіальний центр Голокосту «Бабин Яр» повинен всебічно охопити історію трагедії та стимулювати суспільство до роздумів. Дуже важливо вписати Україну у світову історію Голокосту і зробити це в правильний спосіб. Дуже важливо для учасників процесу почути зворотню думку. Бо фідбек завжди є важливим для того, щоб зробити якісь певні висновки і, можливо, скоригувати ту відстань, бо це дуже довга дорога. І ми на початку нашого великого шляху.